Консультація офтальмолога прямо посеред торговельного центру. Громадська організація «Хвиля життя» влаштувала акцію «Я бачу добро». Усі охочі могли безкоштовно перевірити свій зір на сучасній апаратурі. Щоб не було дальніших проблем, щоб не було болезні, глаукоми якоїсь там, то що, то таке потрібне мероприятие. Я вражена тим, що це швидко, це і взагалі корисно дізнатися про свій зір, тому що зараз все комп'ютеризовано, телефони, дуже ті самі комп'ютери, вони портять зір. І потрібно знати, і це попереджати. Окрім перевірки зору, вінничани могли на собі відчути незручності, з якими щодня стикаються сліпі. Їм пропонували написати листівку за системою Брайля із закритими очима, на дотик впізнати предмети та спробувати зі спеціальною паличкою пройти шлях перешкод. Цим заходом навчаємо людей бути добрими, співчувати людям з обмеженими особливими потребами і особливо дітей. В рамках акції організатори збирали гроші на створення аудіопідручників для незрячих дітей. Це незвичайні книги, які начитуються, те, що ми привикли читалками, цими програмами. Це є система спеціальна. Ми сьогодні почали вже такий запис аудіованих наших підручників. На завершення акції відбувся благодійний концерт виконавці «Люди з вадами зору». Вадим Потоєв, телеканал «Віта».